Податкова вже почала розсилати так звані листи щастя українцям, які отримують кошти на свої картки. Анні Алхім інкримінують державну зраду, що є, на мою думку, взагалі абсурдом. Ми це сьогодні розберемо. А також декілька дуже таких болючих варіантів розкриття корупційних схем, які просто шокують. Це стосується в тому числі Охмадиту, на який українці гуртом збирали гроші. В загальному, давайте зараз розберемо все по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, кожному з вас за підтримку. Перше, що мені попалося, це фотографія повідомлення про запрошення платника податків, зборів, платежів або його представників до контролюючого органу. Так, і про що ж говориться? Говориться про те, що податкова надсилає українцям листи через грошові перекази, які люди отримують на свої картки. В соцмережах бухгалтери повідомляють про нову практику Державної податкової служби. Громадянам почали надходити листи з вимогою з'явитись до територіального органу податкової. Причина – надходження коштів на особисті банківські картки, які можуть свідчити про продаж товарів в інтернеті. Тепер увага! Податківці звертають уваги на випадки, коли фізична особа здійснює щонайменше 3 онлайн-продажі. В такому разі необхідно зареєструвати ФОП і регулярно платити податки. Це дуже цікавий момент, особливо якщо припустити, що людина всього робить 3 продажі. Так, от все, вона не займається ніяким підприємництвом, просто вона продала якісь 3 речі, які в неї були. Виходить, що її також запросять до податкової і впаяють штраф. Конкретно в цьому документі, який мені попався, пише про те, що треба з'явитись для надання пояснення, складання та підписання протоколу про адмінправопорушення за результатами дотримання вимог порядку провадження господарської діяльності в частині операцій сприймання коштів з використанням послуг сервісів ТОВ «Нова Пей». Тобто, якщо хтось продає щось через нову пошту, то вітаннячка вам, великі шалені, будуть вам дзвонити з податкової. Це треба прийняти до уваги, бо бачимо те, про що ми говорили ще 3-4 місяці тому. Просто будуть стригти гроші з українців, штрафи, блокування рахунків і просто збирати бабло. Наступне. Бабло будуть збирати, друзі, ще й офіційно. Деякі функції дії стануть платними. З 1 червня платним стане шеринг документів для банків. Про це повідомляє Forbes з посиланням на керівника команди з впровадження застосунку. І також додатково в майбутньому буде ще 2 платних сервіси. Дія підпис для юросіб, що дасть змогу бізнесу підписувати документи онлайн з використанням електронного підпису безпосередньо через застосунок. І сервіс електронної ідентифікації Дія аутентифікація. Отак от. Що хочу сказати. Спочатку треба було зробити такий сервіс, як Дія, потім треба було всіх в ту Дію загнати, типу зробити так, щоб люди, які проживають в Україні, фактично без Дії нормально не могли проживати, а потім можна почати робити ці функції платними для своїх же громадян. Тобто Дія була створена за державний кошт, тобто за кошти громадян України. Після цього, коли українці скинулись грошима у вигляді податків і було створено Дію, їм починають цю Дію продавати і надавати будь-які послуги за гроші. Це тотальний шок, просто як на мене. Наступне. Українцям, які заборгували за комунальні послуги, але виїхали за кордон, можуть арештувати рахунки. І знаєте, що цікаво в цьому плані? Що там зараз дуже виють про те, що шалені борги по комунальним послугам по всій Україні. Але чомусь не наголошують на тому, що донедавна, а можливо навіть і зараз, можете мене поправити, нараховують комунальні послуги навіть на окупованих територіях. Навіть всім, хто проживав в Маріуполі, хто проживав в умовному там Бердянську, там окупованій частині Херсона і так далі. Там також нараховується комуналочка, її треба також сплачувати. І якщо люди навіть через окуповані території виїхали десь умовно до Польщі, то вони також попадають під санкції. Замість того, щоб це виправити, нам розказують, що так це є. І рішення змінити не можна. Наступне. По Охмадиту. Охмадит буде ремонтувати компанія зі статутним капіталом 375 гривень. Це просто жесть.
Компанія Riola Modul Ltd виграла тендер на 293 мільйони гривень, що на 20% менше від очікуваної вартості робіт. Фірма зареєстрована у Вишгороді та належить Володимиру Духовичу. Компанія вже отримувала держпідряди майже на 6 мільярдів гривень, переважно від Міністерства охорони здоров'я. Хто б сумнівався. Попри це, статутний капітал фірми становить 375 гривень. Скажіть, будь ласка, чи це не чіткий випадок того, коли зловили просто компанію на відмиванні грошей? Це, мені здається, будь-якій людині зрозуміло, що це просто компанія-прокладка, через яку просто відмиваються гроші. І як ви думаєте, чи буде хтось за це покараний? Давайте будемо чесними, ніхто за це покараний не буде. Ніхто. Наступне. Зараз поговоримо ще про внутрішньопереміщених осіб, а потім перейдемо до Алхім, бо це взагалі дуже цікавий випадок. Він буде потребувати трошки більше часу. Віце-прем'єр-міністр України з 16 по 19 рік Павло Розенко розповідає про те, як же ж на сьогоднішній день наша влада на ділі, а не на словах і на папері, турбується про внутрішньопереміщених осіб. Давайте послухаємо. Сьогодні в Україні приблизно 4,5 мільйони вимушених переселенців. Цифру цю знаєте, скільки отримали по цій програмі, по геніальній програмі уряду субсидій, знаєте? Пару тисяч. 28 родин, не тисяч, не сотень, з 4,5 мільйонів переселенців, 28 родин лише отримали від уряду цю субсидію. Тобто це повний провал, про що ми уряду кричали і говорили. Ні, ніхто не хоче слухати. Ну, ми продовжуємо. Більше відео. Отак. Ну, це, в принципі, все, що треба розуміти українцям, яких якось там хтось закликає з-за кордону повертатись в Україну. В принципі, підтримка, на яку ви можете розраховувати, якщо ви ще із окупованих територій родом, ви можете розуміти, яка вас очікує підтримка. Ніяка. Нуль. Де діваються кошти з цієї програми, це також питання відкрите. Наступне. Наталя Піпа, яка є народною депутаткою України, в своєму Фейсбуці повідомила, що Нацполіція за моїм і колег депутатським зверненням відкрила проти Анни Алхім ще одне кримінальне провадження про державну зраду. Стаття 111. Я не дуже сильно вдавався там в той конфлікт, який там відбувався. Але якщо я не помиляюсь, то зі свіжого, так, через що все почалось, що Анна Алхім не захотіла заспівати пісню українською мовою. От, це все, звісно, що розлетілось по соцмережам, це підхопили великі блогери-мільйонники, провладні, скажімо так, почали накидати гімна на вентилятори, і це все понеслось в маси. І за що конкретно відкрили? Ну, я не являюсь її підписником, я не являюсь її там якимось фанатом, я взагалі не дуже розумію, чим вона займається і чому люди її дивляться, так, чому в неї є фоловери. Але в загальному, державна зрада за що? За незаспівану українську пісню? А після цього ще будуть питати в людей, чому вони не хочуть переходити на українську мову? Що таке державна зрада? Ну, це так, просто, щоб зрозуміти. Державна зрада – діяння, умисно вчинене громадянином на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці держави, перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти держави. В чому тут те, що робить Алхім? Вона може багато кому не подобатись, вона може багато кого нервувати, але яка к чертям державна зрада? Чому в нас за державну зраду не посадили нікого з Міністерства оборони? Хоча відкрито купа справ просто по розкраданню державного бюджету. Чому в нас за державну зраду не посадили, немає реального терміна, жоден з депутатів, навіть проросійських, навіть тих, які мали зв'язки із Російською Федерацією і належать до колишньої ОПСЖ? Чому в нас починають державну зраду накидувати на людей, які, в принципі,
ну, немає жодного там якогось підтвердженого факту, що ця людина бодай якось причетна саме до державної зради. Так, можливо, там є якісь інші статті, які можна на неї відкривати, але не про державну зраду. І знаєте, що тут найцікавіше? Найцікавіше тут те, на мою думку, що зараз відбувається. Зараз хочуть, і в принципі це вже роблять дуже довгий період часу, хочуть розмити серйозність того чи іншого покарання. Бо, як на мене, звинувачення в державній зраді – це максимально сильне звинувачення, яке має бути дуже і дуже серйозно підкріплене. Тобто це випадки, коли люди співпрацюють з російськими спецслужбами, коли люди під час дії воєнного стану розкрадають мільйонами державні бюджети, це підрив обороноздатності. Коли люди, які, наприклад, служать в Збройних силах України, являються зрадниками, продають позиції за $1000 і відправляють в м'ясні штурми своїх підлеглих, оце також державна зрада, це підрив обороноздатності. А розказувати дурниці в Інстаграмі або не захотіти заспівати українську пісню – це не державна зрада. Цьому можна знайти дуже багато інших пояснень, і звісно, що це дуже емоційно для великої кількості українців, так? Але це точно не державна зрада. І якщо зараз почнуть роздавати державну зраду всім підряд, то потім, коли треба буде справді судити державних зрадників, то будуть казати, ну, якби це буде дуже швидко розбиватись. Це так само, знаєте, в нас є ще одне поняття, яке також вже розмили, і воно нічого не варте. Це, що людина знаходиться в розшуку. Завжди в розшуку знаходились люди, які вчинили якесь реальний злочин, за який вони мають сидіти у в'язниці. Вони комусь нашкодили. Комусь нашкодили. На сьогоднішній же день ми вже бачимо, що знаходиться в розшуку. Це може в розшуку знаходитись будь-який громадянин України, бо його ТЦК подало в розшук. Типу, от поняття в розшуку, воно вже в Україні максимально розмите, воно ніхрена не варте. І зараз будуть робити з державною зрадою точно так само, будуть її роздавати всім підряд для того, щоб, перше, тиснути на суспільство, так? На тих, хто якось відрізняється від політики партії, як то кажуть. Це по-перше. А по-друге, коли прийде час судити реальних злочинців за державну зраду, то це поняття буде настільки розмите і неважливе, що люди цього навіть не будуть сприймати. От і все. Якась така от у нас історія. І тут згадалось також з Чернівців представник ТЦК, про якого ми говорили декілька випусків тому, коли його зловили на корупції. Він продавав фейкові повістки для того, щоб його клієнтів, так сказати, не загрібали ТЦК, бо в них є на руках вже повістка. Це підрив обороноздатності, зрив мобілізації, корупційні схеми, перевищення службових повноважень і так далі. Чуваку світило реально, я не знаю, з десяток років позбавлення волі так точно. А знаєте, що йому дали, хто не бачив того випуску? Що йому дали за оці всі правопорушення? Йому дали 10 тисяч гривень штрафу, і він далі залишився працювати в ТЦК, в групі оповіщення, і, в принципі, буде, скоріш за все, продовжувати робити те, що він робить. От. Тому, друзі, до Алхім можна відноситись по-різному, але це точно не державна зрада. Розказувати дурниці в інтернеті – це не державна зрада. От і все. І ну, розуміємо, так, що це, скоріш за все, просто іде зараз розмивання якогось серйозного поняття до чогось неважливого. Для того, щоб коли прийде час судилища оцього, а я впевнений, що він точно настане в Україні, щоб це поняття було настільки розмите, щоб люди взагалі на це не звертали увагу. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей.